На Миколаївщині немає хворих на коронавірус, повідомили під час брифінгу голови Миколаївської облдержадміністрації. У Інгульському районі Миколаєва дезінфікують зупинки. Добрий вечір, в ефірі новини, у студії Володимир Степанов. На Миколаївщині не підтверджено жодного випадку коронавірусу. На результати аналізів Київської референт-лабораторії чекають ще 7 людей. Громадян, які після приїзду з-за кордону на Миколаївщині перебувають у самоізоляції, перевіряють рейдові групи. Про це під час брифінгу розповіли очільник Миколаївської облдержадміністрації Олександр Стаднік та виконуючий обов'язки головного санітарного лікаря Володимир Клочко. У нас зареєстровано офіційно 747 осіб, які перетинали кордон інших держав. За участю Держпродспоживслужби, Нацполіції, ДСНС, МОЗ створено 29 рейдових груп. За минулу добу проведено 31 рейд, сказав голова Миколаївської облдержадміністрації Олександр Стаднік. Ми відпрацьовуємо всіх, які заїжджають організовано на в'їзді коло Миколаєва. Сьогодні, наприклад, ми відпрацювали 6 осіб, які приїхали до Первомайську, приїхала одна особа до Вознесенську. І на сьогоднішній день навіть ті, хто поїхали на Херсон, переходять через наші руки. Наші медики там присутні, представник лабораторного центру взаємодії з поліцейськими. Ми беремо добровільну згоду на самоізоляцію, надаємо пам'ятку. У нас є всі адреси, розповів виконуючий обов'язки головного санітарного лікаря Володимир Клочко. Нагадаємо, в Україні протягом останньої доби ще 43 людини захворіли на коронавірус. За даними Центру громадського здоров'я, 26 березня станом на 10.00 – 156 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, з них 5 летальних. Станом на ранок 26 березня 2020 року до центру надійшло 183 нові повідомлення про підозру на COVID-19. Найбільша кількість хворих у Чернівецькій області – 42 людини. З понеділка працівники адміністрації Інгульського району почали дезінфікувати зупинки громадського транспорту. Відзавтра планують обробляти і дороги. Ірина Абрамова. У період карантину громадським транспортом користується менше, ніж зазвичай. Але заходи, які проводяться, підтримує. Якщо остановка буде продезінфіцірована, якщо зупинка буде продезінфікована, то й на лавку можна буде присісти безпечно. Доторкнутись можна буде. Якщо випадково доторкнувся, то там бактерій буде менше. Ну, в принципі, це позитивна процедура. Тролейбусні, трамвайні та зупинки маршрутних таксі обробляють щодня з 7 до 13 години. За цей час 7 людей дезінфікують 28 зупинок. Людмила Овчинікова працює разом з напарником. Ми починаємо закачуємо ж воздух, відкачуємо. Ну, ми починаємо із відкачування повітря з насосу, бо по-іншому він не працює. Потім починає обробляти. По мірі збільшення повітря знову відкачуємо. В середньому одну зупинку дезінфікуємо за 7-10 хвилин. Спочатку з однієї сторони дезінфікуємо зупинки, потім з іншої. Бувають люди сидять на зупинках. Ми підходимо, просимо відійти, то вони відходять без проблем. Дезінфікуючі засоби адміністрація Інгульського району закупила ще до початку карантину. Їх має вистачити на 2 місяці, говорить головна спеціалістка відділу санітарної інспекції адміністрації Інгульського району Наталя Сандуляк. Обробляємо дезінфікуючими засобами на основі хлору. Закуповуємо ми дезінфікуючі засоби за рахунок адміністрації Інгульського району. 20-25 літрів уходить на те, щоб обробити 28 зупинкових комплексів. Один раз на тиждень ми, згідно графіку, миємо повністю зупинкові комплекси. Миючим средством миємо стекла, натираємо і сидіння, місця для сидіння, все повністю вимиваємо. Відзавтра працівники адміністрації Інгульського району дезінфікуватимуть і дороги. Всі магістральні вулиці Інгульського району. Миколаївводоканал буде нас забезпечувати дезінфікуючим розчином. Будемо обробляти в нічне время. На комунальному підприємстві Миколаївводоканал поки не коментують. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. На території Широколанівського військового полігону через вибух боєприпасу травмувався чоловік. Зараз він перебуває у реанімації Миколаївської лікарні швидкої медичної допомоги. У військовій прокуратурі Південного регіону України ситуацію не коментують. Обставини з'ясовують правоохоронці. Розмовляли з керівництвом, вони кажуть, що цією справою займається поліція. Ми не коментуємо.
Подія сталася вчора, 25 березня, на військовому полігоні. За попередніми даними, пастух, 29 років, мешканець села Данилівка Березанського району, знайшов снаряд, який вибухнув. За фактом спричинення тілесних ушкоджень поліцейські розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України. Це умисне тяжке тілесне ушкодження. Поліцейські наразі встановлюють усі обставини травмування чоловіка, який наразі перебуває у лікарні. Він був доставлений в край важкому стані з травматичною ампутацією кісті, з травмою бідра, торсу та плеча. Зараз знаходиться в реанімаційному відділенні, потребує динамічного контролю та стабілізації стану. Дійсно важкий стан, переніс декілька оперативних втручань вчора, і зараз вирішується питання по пролонгації його знаходження в реанімаційному відділенні. Коли буде ясно, по прогнозу, він буде переведений в загальну палату в відділення травматології або хірургії. Потім буде вже ясно по прогнозу, можемо ми сказати, що минуло саме гірше, що могло бути. Знімають старе покриття, влаштовують дренуючий шар та засипають проїжджу частину щебінево-піщаною сумішю, закріпленою цементом на 37-кілометровій ділянці автошляху. На Миколаївщині триває капітальний ремонт дороги Н-14. За якою технологією та у який термін її планують зробити, на місці розповіли представники підрядної організації та служби автодоріг Миколаївської області. Перший слой укріплення землеполотна. Перший шар – це укріплення земельного полотна вапняком товщиною 20 см. Наступний шар – дренуючий з відсіву 15 см. Після відсіву – спеціальний шар суміші з обробленого старого асфальту та інертних матеріалів з цементом. А після цього вже йде останній шар – важкий бетон, товщина 26 см. Тендер, коли розігрувався, він розігрувався на 3 роки. Цей тендер, коли оголошувався, він оголошувався на 3 роки. На початку цього року разом з головою «Укравтодору» ми провели перемовини з підрядником, щоб скоротити цей строк до 1 року. Звертаю увагу, не 3 роки і навіть не вдвічі ми скоротили строки, а в 3 рази. Відповідно, піднику поставлена задача. Він погодився з нею, що він цю дорогу побудує за 1 рік. Зараз ми йому узгодили ще 2 субпідрядників, щоб вони спільно взялися, бо зрозуміло, що одному це важко зробити. І цьогоріч вони змогли завершити цей процес. Загалом у 2020 році на капітальний ремонт доріг області передбачено 4 мільярди 200 мільйонів гривень. Планується відремонтувати понад 300 кілометрів автошляхів. У Миколаєві триває ремонт пішохідного понтонного мосту, який зруйнувався внаслідок урагану Юлія, що вирував 24 лютого. Аби підняти частину мосту з мілини, задіяли висотний кран та буксир. Ось таким чином з мілини інгулу піднімали затоплену частину мосту. Роботи з розведення та підйому розпочали о 8:30. Підготовка розпочалась днем раніше, 25 березня. В Миколаїв транспортували підйомний кран херсонської підрядної компанії. На річці інгул після шторму знесло пішохідний міст. Задача – встановити міст на штатне положення. Тому що на зараз маршрутки їздять в обмеженій кількості людей. Багато людей користуються цим мостом. За допомогою крану з грузопідйомністю 180 тонн підняти цей міст і встановити на штатне положення. На даний час вдалося зрушити з місця затоплений міст на 2,5 метри. Зараз залишилось ще 1 метр. На виконання робіт, на встановлення пішохідного моста задіяно декілька організацій, в тому числі ЕЛО «Автодоріг», ЧАО «Южмормонтаж», суднобудівний завод «Океан», 61-й завод. На сьогодні десь о 5 вечора планується завершення робіт по встановленню місця на штатне положення. Наступні кроки – встановлення донних якорів, ремонт ригельних замків та відновлення перильної огорожі. Загальна вартість ремонтних робіт уточнюється. Катерина Максименко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому у мене все. Гарного вечора. На все добре.